Так, я знаю, ви очікуєте наступну частину Відьмака, але мені на очі потрапила справжня перлина, про яку хочу вам розповісти негайно. Чи подобається вам стратегія про виживання у морози? Ні, я не про блекаути, а про Frostpunk. А стратегія про Другу світову Company of Heroes. Ну, хоча б її старі класичні частини. А що б ви сказали, якби побачили щось, що увібрало в себе найліпші ігроладні частини цих тайтлів? Щось, що вийшло дійсно інноваційне в стратегічному жанрі. Непогано, правда? І це навіть не все. Уявіть, що така гра не боїться розповідати про жахи війни, зокрема громадянської в історичному сегменті початку ХХ століття. Так, це про громадянську війну між червоними і білими на Росії. І почекайте, ви не будете грати за людожерів, ви будете грати за один з чехословацьких легіонів новоствореної республіки, який якраз буде проти цих людоїдів. Заінтригував? А я ж тільки почав розповідати. Моральне питання. Розпочнімо з деяких питань, які можуть бути у вас як покупців гри, бо вони виникли у мене, перш ніж навіть спробувати безкоштовну демо-версію. Це, до речі, великий плюс, ви можете не витрачати гроші, щоб взагалі зрозуміти, сподобається вам щось таке чи ні. Гра про так звану громадянську війну на теренах колишньої імперської Росії. Чи не росіянці це робили? На щастя, ні. Гру розробила мала інді-студія, яка взяла собі видавцем THQ Nordic. Як мені відомо, і студія, і видавець не заплямовані зв'язками з Росією. Єдиний і головний офіс розробника фізично і юридично знаходиться у Брно, Чехія. Це питання вирішено. Постає друге. Якщо це гра, де сюжетно події відбуваються на Росії, про сам сюжет детально пізніше, то чи не показані там росіяни як нормальні люди, до яких вони не дотягують? Теж ні. Уже в першій місії вам покажуть жахіття того, що справді робили комуністи, навіть, здавалося б, зі своїм корінним населенням. Експропріація всієї їжі, спалення хат, млинів, сараїв, вбивство худоби just for fun, знищення цивільного населення, яке не встає на сторону комунізму. Щось нагадує з уже нашого часу, чи не так? А вже в другій місії вам покажуть, що офіцерське слово комуніста-генерала нічого не варте. Ну і ви зможете вбити кілька десятків комуняк. Феєричний початок. До того ж, чехословаки у той історичний період ще не було окремих країн, за яких ви граєте, прекрасно розуміють підступну природу комуняк і білих монархістів. У них є лише одна дилема. Чи варто вступати в бійку, чи обійти її і зазнати якомога менших втрат, бо це не їх війна. Вони просто намагаються дібратися додому. Притому в перших місіях навіть з'являється питання, чи варто заступатись за місцевих цивільних, якщо це може спровокувати переслідування Чехословацького легіону переважаючими силами противника, тобто комуністів. Принаймні переслідування тієї частини легіону, за яку ми граємо. Тобто класична проблема дорослої розмови про війну, а саме гуманізм проти цинізму. Але осягніть контекст проблеми. Чи захищати цивільне росіянське населення від російських же військ, червоних чи білих, коли у ролі захисників чехи і словаки? Сюрреалізм? Аж ніяк. Бо історично війська і комуністів, і монархістів не дуже жаліли своє населення під час бойових дій. А враховуючи, що в більшій за розміром війська червоних, про що є багато свідчень, набирали рекрутів так само, як сьогодні у війні РФ проти України, зеків, бидло, садистів, психопатів у їх найгіршому прояві, ви розумієте, що розробникам, напевно, навіть довелось трохи згладжувати сюжет і не розповідати детально всю жорстокість того протистояння. Намагаюся сказати, що моральна проблема історії також нам підходить, бо оперує правдою, а не радянськими міфами про той час. Залишаються два невеличких запитання. Перше, чи гарно це грається? Уже сказав на початку відео, на які дві гри схожа ця гра. Якщо свого часу вони вам сподобалися, то думаю, цю треба брати. Я взяв і не пошкодував. Усім іншим. Спочатку спробуйте демо-версію. Друге запитання. Локалізація. Української немає. Грав англійською, ще є польська. Навіть не думайте грати росіянською, бо знайду вас і буду робити
Незважаючи на те, що це сюжетна гра, усе написано достатньо простою англійською мовою, в принципі, як і має бути, якщо ми кажемо про військовий підрозділ на війні і їх сприйняття того, що відбувається. Про що це загалом? Автори та розробники підкреслюють, що історія частково вигадана, але надихалася реальними подіями. І тут треба зазначити, вигадані події саме в частині про чехів і словаків, їх шлях, локальні історії, а глобально все інше на фоні, що описав про червоних і білих, показали досить таки реалістично, наскільки це можливо. Бо не кожен, наприклад, зможе слухати свідчення тих цивільних українців, які пережили тимчасову окупацію деяких українських населених пунктів росіянськими окупантами. Так і тут. Показали лише частину воєнних злочинів комуністів і монархістів проти цивільного населення. Один важливий для нас, українців, момент. Чехословацький легіон був сформований на території сучасної України. Перший військовий підрозділ сформували етнічні чехи і словаки. Спочатку це був маленький батальйон, але в ході бойових дій за свою незалежну республіку у разі розпаду і програшу Австро-Угорщини він виріс до приблизно 2 бригад, що мінімум у 10 разів більше. Були й інші легіони, але вони розташовувалися західніше, на театрі бойових дій Франції та в Італії. Під час одного бою, а саме так званого Брусилівського прориву, визначна битва на нашій землі, яка закінчилась пірровою перемогою Російської імперії, легіон одноосібно зміг завдати силам Австро-Угорщини значної шкоди, що спонукало до ще більшого підйому ефективного рекрутингу підрозділу. Він розширився до розміру більше дивізії особового складу. І так, весь цей час легіон воював на стороні імперської Росії проти Австро-Угорщини, по суті, за власну незалежність. У грі шлях Чехословацького легіону починається з того, що вони застрягли, буквально. На Велику війну, тоді так називали Першу світову, їх направила їх влада. Відбувся розпад Російської імперії і початок громадянської війни на Росії. Перша світова все ще тривала, тобто Чехословацькому легіону тут робити було вже нема чого. Погляньте на карту. От приблизно тут знаходиться легіон. Логічно, що йому треба їхати на захід, щоб приїхати ближче додому. Правильно? Ні. Той шлях заблокований опозиційними до новоствореної республіки країнами. І щоб не спровокувати їх на війну з потенційною новою Чехословацькою республікою, легіон там з'являтись не повинен. Не кажучи вже про те, що країни Четверного Союзу підписали з УНР мир, за яким УНР виходила з війни. Тому ця земля стала ворожою для 40 тисяч озброєних нерезидентів. Тож наш підрозділ отримує наказ їхати на останньому бронепоїзді, який у них лишився, на схід у Владивосток, а вже звідти на кораблях додому. Тому гра так і називається «Останній потяг додому». Ви керуєте не легіоном у його величі, а однією з його частин. Є 2 офіцери, ваш ментор майор і ви капітан. Логічно було б, щоб у майора з капітаном був батальйон, або хоча б рота, але у вас приблизно взвод особового складу, до того ж його половина це зайняті роботою солдати, які обслуговують потяг. Інженери, працівники, медсестри та лікар. Але не переживайте, з часом ви будете знаходити інших представників легіону, яких розкидала війна на території Росії. І звичайно, у вас дуже мало припасів на старті. По суті, якщо попередній аспект про солдатів це від Company of Heroes, то частина про сам поїзд це Frostpunk. Тобто менеджмент, управління обмеженими ресурсами для виживання підрозділу і його забезпечення. Гра прямо для офіцерів замів стилу. Бо вам потрібне вугілля для руху потяга, вам потрібна їжа для солдатів, медикаменти для лікування, тканина для форми та одежі, патрони і снаряди для гвинтівок, пістолетів, кулеметів і гармат бронепоїзда. Не забувайте про гроші, бо за них можна виторговувати все це і навіть нові вагони для поїзда. Якщо не раціонально витрачати ресурси, ви не доїдете до кінця, або доїдете у дуже скороченому складі. Тут навіть є функція зменшення пайків, як для окремих солдатів, так і для всіх разом. Тому так, вам доведеться робити важкі вибори. А щоб ви про це не забули, у ваших підопічних є мораль, вона ж бойовий дух, який падає від сильного обмеження ресурсів. І якщо дух зменшиться дуже сильно, краще не буду спойлерити. Водночас у грі є доволі гнучка система складності, яку ви можете підкрутити, як вам заманеться на початку.
Ви можете грати в гру майже як у класичну РТС, або як у стратегічний виживач Frostpunk, чи повноцінно зануритись в гру, як її задумували творці. До речі, про РТС частину. Усе доволі просто, якщо ви грали у будь-яку частину Company of Heroes, але з нюансами. Чи в ту ж у тилу ворога. Це два найближчих приклади, які можу згадати. Коли ви прибуваєте потягом на якусь локацію, у вас є вибір зі списку ваших солдатів, якими ви будете управляти на землі. Під вашим контролем вони проводять розвідку, збирають припаси, спілкуються з цивільними, торгують, вступають у бій з комуністами. Звичайно, кожна місія має якийсь свій додатковий сюжетний контекст, тому спойлерити не буду. Але зроблені вони загалом гарно. За час, коли грав, не бачив місій, які схожі на згенеровані штучним інтелектом чи зроблені аби було, чи для затягування. До того ж, чи не кожна місія показує злочини комунізму. І, певна, одна з дуже гарних переваг, яка не часто буває у стратегіях, і на що скаржився багато разів. Немає такого явища, як знеособлення солдатів. Тобто ви управляєте, наприклад, не двома скаутами, кулеметником і медсестрею. Ви управляєте Бартоломеєм, Якубом, Вакловом та Альцбетою. Кожен має військовий квиток, де є прізвище, ім'я по батькові, спеціальність, особливі навички, фотокартка, перки тощо. У них є власні репліки, свій погляд на життя, рівень бойового духу. І повірте, коли когось із них втратите, відчуєте це емоційно. Принаймні значно більше, ніж втрату безіменного піхотинця в майже будь-якій іншій РТС. Ще є навіть те, про що казав у відео про вкрадену честь. Ви можете нагороджувати своїх солдат медалями та орденами за заслуги. Це приносить не тільки естетичне і моральне задоволення, а й велику кількість досвіду, який покращує бійця, піднімаючи його звання і особистий бойовий рівень. З мінусів – оптимізація. Під час потужних вибухів чи залучення багатьох людей у битві інколи виникають фрізи. Думаю, на футажах ви це помітили. Чи захоплює сюжет? Без спойлерів. Про сюжет останнього потягу додому треба знати одну важливу річ. Це історія про виснажених війною військових на чужині, звідки вони хочуть якомога швидше втекти. Але вони не можуть через раціональні та ірраціональні причини, створені реальністю тої епохи. Тому вони не так військовий підрозділ, який виконує наказ, а більше змарнілі пілігрими, які просто відбиваються від агресії на шляху до обіцяного дому. І вони побачать багато жахливих речей, які роблять одні неначе люди з іншими людьми. Вони не мають ані реальної кількості сил, ані політичного дозволу і волі втручатися у протистояння кровожерливих червоних і білих. Максимум, що вони реально можуть у якихось локальних випадках знищити невеликий підрозділ чи трохи допомогти цивільним. Та це залежить від виборів гравця, що управляє цим останнім потягом додому. Звісно, підрозділ тримається не тільки на надії потрапити додому, бо це глобальна і далека мета. Водночас, зараз у цей момент клей, який їх об'єднує, це дисципліна та ієрархія, підпорядкованість офіцерам, які якраз і роблять складні вибори. І коли ви на місці капітана будете з ними стикатися, хочу, щоб ви запам'ятали ці моменти невизначеності перед відправкою підрозділу у бій, коли від вашого рішення залежить життя. Так, віртуальних солдатів, але все ж. Коли ви не знаєте, як все вирішиться, чи всі збережуть життя, чи ні, кого ранять, а хто, на жаль, загине, чи локальна місія буде успішною, чи це буде провал. Зараз про це не заведено говорити вголос, бо більшість мобілізованих саме солдати, але мати вищі звання теж не мед. Твої рішення, твоя відповідальність як офіцера за їх життя і здоров'я. А якщо говорити про офіцерів молодшої ланки, тобто від молодшого лейтенанта до капітана, часто вони разом із ними в окопах або поблизу, принаймні в наших сьогоденних реаліях. Про це каже і майор на початку самої гри. Про відповідальність офіцера, якщо він залишиться живим, бачити у вісні могили своїх солдатів, що не повернулися додому. Про це також не заведено говорити, але деякі офіцери не витримують такий тягар. Стаються нервові зриви або психічні розлади, їх комісують. Деякі взагалі можуть свідомо піти з життя. Це відчуття переживання. Це переживання за солдатів у офіцерів. Передано тут дуже автентично, як для відеогри. Дуже гарна особливість загального наратива – те, що історія останнього потяга додому є універсальною. Що це значить?
Багато її локальних історій і загальна частина описують війну у такому стилі, у якому можна описати нашу сьогоденну війну і багато інших війн різних епох. Та ж Одіссея, як літературний твір, дуже схоже описує подорож додому царя Ітаки. Хоча які можуть бути порівняння з нашою війною? Там бронепотяг і солдати з гвинтівками з подовжньоковзним затвором і першими видами кулеметів, коли 25 патронів вважалися великим обсягом. А у нас тут війна балістичних ракет, дронів, танків, РЕБ тощо. По-перше, бажання воїнів повернутися додому з війни. Це фактор об'єднання для багатьох, навіть сказав би абсолютної більшості комбатантів усіх часів і народів. По-друге, банальна зашарпана фраза «Війна ніколи не змінюється». Правдива. Просто зазвичай у наш час її інтерпретують неправильно. Людина, недотична до армії, загалом війни, бачить у війні те, що показують їй візуально. Засоби війни, так звану брудну політику за лаштунками, якісь технологічні штуки. Те, що спадає на очі або миттєво привертає увагу. А це не війна. Це декорації, які можуть мінятися. Справжня війна в іншому, і вона дійсно ніколи не змінювалася з часу виникнення цього явища. З одного боку, це біль, смерть, бруд, жорстокість, агресія, знищення цивільних, грабування, геноцид і рабство у сенсі поневолення цивільного населення супротивником. З іншого боку, це побут, який супроводжує будь-яку армію з тих же давніх часів. Пили алкоголь солдати в давнину, п'ють і зараз. До речі, ми готуємо про це відео. Жили солдати у скрутних польових умовах у походах, і зараз так. Була ієрархія в арміях, і зараз є. Була журба за домом і бажання повернутися, ще й як. Було розчарування у військовій романтиці після військових кампаній у молодих солдат. Звісно. Я можу так продовжувати дуже довго. І так про все, що оточує солдатів, сержантів і офіцерів Сил оборони України. І, зокрема, через те, що це все стало банальним, усі почали кепкувати зі слів «війна не міняється». Але меншою правдою це не стає. Це істина, закарбована потом і кров'ю. Але абсолютній більшості, щоб це зрозуміти, потрібно це відчути на власній шкурі. Тільки так, на жаль. У цьому і є універсальність оповіді останнього потяга додому. Вона дає шанс побачити війну саме такою. Принаймні зазирнути у шпарину. Локальні історії. Спойлери. А вже тут детальніше про ситуації, що сподобалися в грі. Якщо хочете дізнатись про них самостійно, можете переходити до висновків. А відео додивитися потім. Але великих спойлерів тут не буде. 3, 2, 1. Спойлери. Перше, що впало в око – проблеми ієрархічного правонаступництва офіцерів. Дуже цікаве питання. Коли помирає старший офіцер нашого потяга, майор, на його місце претендує як сам гравець, так і капітан Ленгер, який має більше досвіду і гарний послужний список. Незважаючи на це, командиром підрозділу де-факто стає гравець, згідно з рішенням цивільних бюрократів новоствореної республіки, що, звісно, обурює Ленгера і спричиняє неприємні запитання. Таке трапляється і в реальності, коли два ідентичних за званням офіцери претендують на одноосібне командування. Це важливо, бо може спричинити конфлікт між офіцерами, який іноді тягнеться роками, знижуючи їх ефективність як командирів і воїнів, бо вони не хочуть співпрацювати один із одним. Навіть бачив сварку, яка переросла у десятиліття холодної війни між двома великими групами офіцерів. Жахлива ситуація, коли молодий офіцер чи піджак прибуває у військову частину, а там необхідно вибрати сторону конфлікту, який почався за часів Пилипа Орлика, і де два табори, які очолюють начальник штабу та командир військової частини. І якщо ти не вибереш сторону, хоча б на словах, тебе будуть гнобити обидві групи. На щастя, я лише був ненадовго перекомандирований до такого підрозділу, а не заступив туди на штатну посаду. У ЗСУ подібні проблеми щодо того, хто стане головним командиром підрозділу, зазвичай вирішує той, хто має вищу штатну посаду, що не дорівнює званню. Однак буває так, що, наприклад, два старші лейтенанти, які командують рівними
рівнозначними взводами претендують на вакансію ротного. За радянськими правилами, які в нас були до глобальної реформи армії, вирішувалося це трохи тупо. А саме той взвод, який ближче за номером до одиниці, має пріоритет. Також мала вагу рекомендація безпосередніх командирів, типу командира роти, батальйону, бригади тощо. У радянські часи ще було важливо проявити комуністичну жилку, інакше кажучи, жополиство. У наш воєнний час у теорії це вирішується краще, за сукупними характеристиками, бойовим досвідом і після індивідуальної співбесіди з начальником штабу та іншими старшими офіцерами. Що є іронічно, бо в багатьох підрозділах таке було і до реформи, але вважалося проявом кумівства чи фаворитизму. Загалом також необхідно зазначити, що поміж офіцерами є і біла, і чорна конкуренція за гарні посади в підрозділі, як і подекуди інтриги, хабарництво, а також той самий фаворитизм. І в грі, коли капітан Ленгер та інші офіцери спілкуються з гравцем, це можна побачити дуже чітко. Не уявляєте, як приємно бачити таке розуміння специфіки армії у відеогрі. Другий за хронологією випадок можна майже не помітити, бо це стороннє завдання, ви можете його пропустити. Червоні проводять експропріацію і придушення усіх незгодних в одному із селищ біля Рязані. У нас є шанс перешкодити цьому і знищити багато комуняк. Так от, назва селища Чорнобаєво. Ти хочеш знищити вузол, але кожен твій крок його затягує. Третє дуже вагоме, на мою думку, те, що важливо висвітлювати якомога частіше, а саме радянські міфи про всеохоплюючу радість людей щодо приходу комунізму. Так, був відсоток і доволі великий, який повірив пропаганді червоних, але були і ті, хто хидував, не вірив у пропаганду. Тому не дивно, що за свідченнями і документами реальних солдатів Чехословацького легіону, частина місцевих точно не були проти, коли легіонери знищували тих самих червоних, що і неодноразово було показано в грі. Четвертим буде, напевно, більше мінуса, ніж плюс, хоча вирішувати вам. Ви зможете відвідати такі відомі у всьому світі міста, як Пенза та Сизрань. Вищі сили, хто б їх так назвав? Усе у них через одне місце, буквально. П'яте. І це помітно не одразу. У грі є сюжетні відгалудження, розвилки. Друга, третя і четверта глави, а це десь 5-6 чистих годин геймплею, відбуваються у різних локаціях з різними подіями. На глобальний сюжет це, як зрозумів, не дуже вплине, але на локальні події точно. Тобто є регральність, оскільки вже точно відомо, що буде додаткове DLC з новим сюжетним контентом, коли воно вийде, можна буде пройти гру ще раз і ще більшими відмінностями. Шосте. Солдатам і сержантам не дають досвід за вбивства чи ліквідацію техніки супротивника. Скільки б їх не було. Здебільшого в РТС чи тактиках підрозділи чи окремі солдати набирають досвід і підвищуються завдяки прямим бойовим діям. А тут тільки через успішне виконання поставлених задач. Цю відмінність можна сприймати як дрібницю, але ви не уявляєте, яка вона кайфова. Пояснюю. Кількісне знищення супротивника на війні, як правило, не є основною метою, бо це коштує значно більше, ніж виконання точкових вдалих ударів, наприклад, по командуванню чи логістичним ланцюгам. Правильніше та ефективніше не перемолоти ворожу роту в 100 рил, а створити такі умови, що вони або здаватимуться самі, або втечуть, або помруть з голоду, чи почнуть бунт і перестріляють своїх командирів. При тому, звісно, будуть мінімізовані втрати свого особового складу, техніки, боєприпасів тощо. Сьоме. Проблеми гри, які помітив і які можуть вплинути на враження. Баги, їх не так багато, але вони є. Двічі зустрічалася неможливість закінчити опціональні події типу риболовлі. Кнопка звіту просто не натискалася. Деінде проскакують баги фізики людей, які застерігають у предметах. Однак це було не так часто і навіть не знаю, чи є це у футажах. Ймовірно, це скоро пофіксять. Що не пофіксять, так це імбалансну тактику. Ви з нею будете рвати всіх. 3 скаути, вкачані на 3-й рівень із навичкою смертельний постріл, можуть розібрати тупо будь-який патруль чи невелику базу. Навіть якщо не можуть за один наскок, тактика вдарив-втік працює у більшості випадків.
танків. Якби у грі не було танків і невеликої кількості оборонних місій із хвилями ворогів, можна було б не паритись із вкачуванням кулеметників, гранадерів і медиків. А от що розчаровує, абсолютно непотрібні звичайні стрільці. На фоні інших вони пасуть задніх протягом усієї гри. Висновки. Те, що, на мою думку, гра без сумніву чудова, ви вже зрозуміли. І що рекомендую її поціновувачам жанру стратегій і реалістичного погляду на історію і війну також. Зазначу, що гра одразу тригернула капів. Абсолютна більшість негативних рецензій – це ниття росіянців про те, що в грі вбивають червоних. Без їхніх негативних рецензій гра спокійно мала б більше 95% позитивних рецензій у Steam. Тому прошу вас ставити собі фільтри на обрані мови. У моєму випадку це українська та англійська, щоб не бачити зайвої писанини. Хоча можна посміятися над маячнею, яку вони вважають історією. Взагалі постає запитання, чому вони не підуть на свою власну платформу дистрибуції відеоігр, подалі від злобних цивілізаційних країн? Питання, звісно, риторичне. І сюди у коментарі вони теж набіжать, це поза всяким сумнівом. Також ще одна рекомендація. Анонсована гра від українських розробників про історію, пов'язану з подіями Голодомору 32-33 років. Famine Way. Російська пропаганда вже біситься через те, що через ігри, як інтерактивне мистецтво, хтось намагається просувати правду про страшний рукотворний голод. Рекомендую піти у Steam і додати у список бажаного. Це підвищить рейтинг гри у рекомендаціях іншим гравцям зі всього світу. А як наслідок, більше людей дізнаються правду. Майже забув. Якщо хтось буде бідкатися на прев'ю, мовляв, воно дуже жорстоке. Згадайте, що хуй нещодавно помилував злочинця. Цей конкретний відрізняється тим, що вбив 4 росіян, мінімум одного з них скоштував. А потім із тюрми поїхав вбивати українців і типу цим спокутував ці злочини. Навіть якщо ми відкинемо гуманізм, усі свої людяні принципи і будемо намагатись бути такими ж людожерами, у нас не вийде так, як у них. Вони у цьому чемпіони, це просто факт. Так що, якщо ви обурені прев'ю чи назвою, відповідаю. Залиште нам наш чорний гумор і займайтеся моралізаторством де-інде. Усім, кому сподобався креатив, ви знаєте, що робити. Вподобайка, коментар, підписка і, можливо, оформлення фінансової підтримки каналу для створення подібних відео. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібірянської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.